І повертаємося до подій біля Святошинського суду в столиці. Там, нагадаю, прибічники командира добровольчого батальйону ОУН Миколи Коханівського розтрощили залу суду. Суд переніс розгляд запобіжного заходу, а його товаришам це не сподобалося. Що ж було далі, Олексій Гоман розкаже. Запобіжний захід Миколі Коханівському мали обрати вчора, проте суддя перенесла засідання на сьогоднішній ранок. Прибічників командира добробата ОУН це обурило. Вони вимагали не відкладати засідання і, щоб завадити правоохоронцям вивести Коханівського в СІЗО, забарикадувалися в судовій залі. Поліцейські спробували їх звідти відтіснити. Натомість ОУНівці стали трощити меблі, бити вікна та апаратуру. Зранку поліцейським наказали оточити будівлю суду і силою звільнити залу. Були перемовини, щоб люди розібрали барикади. Люди почали розбирати барикади. Відбулася спецоперація. Без попередження, без нічого, людей просто труїли газом, били. Затримали близько 30 осіб. Порушено дві карні справи за статтями умисне знищення або пошкодження майна та хуліганство. Група людей, яка забарикадувалась, вчиняла опір працівникам поліції, намагалися розпилювати дратівливий газ в коридори, кидали димові шашки. Вони навмисно пошкодили майно, розбили всі меблі, там пошкодили інфраструктуру, вибили вікна, позривали решетки. Мною була дана команда розблокувати шляхом застосування спецпідрозділів поліції, що було здійснено на протязі декількох хвилин. Суд розпочав роботу, але затриманий попросив медичної допомоги. Його ушпиталили, щоб провести медичний огляд, а в судовому засіданні зробили перерву. Тим часом затриманих доправили в Шевченківський райвідділ поліції. Журналістів всередину не пускали, правоохоронці оточили усі виходи. Члени батальйону ОУН, які приїхали під стіни відділку, кажуть, у приміщеннях є ті, хто потребує медичної допомоги. Біля відділу 6 автівок швидких. У будівлю потрапити зміг лише нардеп Ігор Луценко. Я пройшовся зараз по всім етажам, де я можу побачити. Я побачив тим, кому потрібна допомога, і попросив, щоб поліція до них привела лікарів. Лікарів більше не там достатньо, просто їх не кличуть до тих, кому потрібна допомога. Ребра потовчені, розбите обличчя, він сидить, і до нього ніхто не підходить, навіть не питає, що тобі треба, чи треба лікарів. У поліції новинам на першому повідомили, що з'ясовують, чи справді до затриманих не пускали медиків. Разом із ОУНівцями із суду до відділку поліції в автозаках привезли і кількох журналістів. Як потім заявив речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко, журналісти потрапили під руку правоохоронцям випадково. Заламали, скрутили, витащили на двор. Там нас положили на землю, рядом со мною лежало ще 3-4 чоловіка. Достав своє удостоверення, показав, що журналісти. Його вибили у мене з рук. У відділку затримані ОУНівці провели більше як 3 години. Після декого забрала швидка, інших відпустили. У мене кілька садин, сколотий зуб. Я добровільно дав пояснення і так само, в принципі, зробили абсолютно всі. Всю решту часу ми просто сиділи в кабінеті в актовому залі і просто вам махали рукою. Всі проходимо по кримінальному провадженню в якості свідків. По обіді Коханівський повернувся з лікарні до суду. Як повідомили медики, у нього забої голови. Однак він може брати участь у засіданні. Командира добровольчого батальйону ОУН Миколу Коханівського правоохоронці затримали 21 жовтня в Києві біля станції метро «Академмістечко». За версією поліції, він влаштував бійку зі стріляниною. Час його тримання під вартою закінчується сьогодні ввечері. Якщо йому не виберуть запобіжний захід, то за законом мають відпустити. Олексій Гоман, Дмитро Клемюк, Олександра Башкатова. Новини на першому. Як передає наш кореспондент Сергій Гільді, який перебуває на суді, слідство просить обрати Коханівському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб. Засідання, нагадаю, ще триває.